найближчій перспективі в'їжджати в країни Євросоюзу українцям буде не можна. Виняток зроблять лише для окремих категорій наших заробітчан. До Європи наші люди зможуть потрапити лише на збір врожаю, а зовсім не на кави до Відня. І то в строго лімітованою кількістю. У квітні вступили в дію рекомендації Єврокомісії щодо посилення правил для відвідування ЄС іноземцями в період карантину. Межі країн Шенгенської зони залишаються закритими ще з березня. Обмеження на необов'язкові поїздки до Європи продовжили, а безвіз заморожений на невизначений термін. Діджиталізація вийшла на новий рівень. На Закарпатті через карантин депутати сільради брали зміни до бюджету Viber. У цьому сумнівному заході взяли участь 14 чиновників. Деякі використовували телефони своїх дітей. А Юрій Гобан передав голос «за» від своєї односельчанки депутата, тому що у неї завис мобільний інтернет. Командування ООС закрило в'їзди і виїзди в Донецькій області через пасхальне богослужіння в Святогорську, в якому всупереч карантину взяли участь до 350 осіб без засобів індивідуального захисту. Правоохоронці встановлюють всіх осіб, які перебували в лаврі під час богослужіння. Вони повинні пройти обсервацію. Киянка в умовах карантину здійснила забіг на 42 кілометри навколо свого будинку. На цей марафон Тетяна надихнула такі ж поодинокі забіги людей різного віку в багатьох куточках світу. Забіг дівчини має благодійну мету – зібрати 1 мільйон гривень і передати їх на придбання захисних костюмів для українських медиків. У січні-лютому 2020 року численність населення України скоротилася на 44 тисячі людей. І на 1 березня становила 41 858 чоловік. При цьому число померлих перевищує число народжених. На 100 померлих припадає 51 народжений. Тобто народжуваність на сьогоднішній день у нас в два рази менше смертності. В Одеській області коронавірусом інфіковані 9 дітей. 3 випадки відзначені в Одесі, 3 – в Ізмаїлі, по одному випадку в Южному, Білгород-Дністровському та Подільському районах. При тому, що 2 нові випадки коронавірусу відзначені в Одеській дитячій лікарні номер 2 серед дітей, хворих на пневмонію. В даний час госпіталізація в цю лікарню припинена. Вже обстежені 19 контактних дітей. Проводиться обстеження медиків. У Флориді вперше за існування собачого притулку люди розібрали всіх вихованців. На відео видно, як співробітники не приховують свого захоплення і аплодують всім, хто допоміг притулку в цей непростий період. В Україні за добу коронавірусну інфекцію виявили у 467 хворих. 13, на жаль, загинули. Тобто з початку епідемії в нашій країні всього зареєстровано 6592 випадків COVID-19, з яких 174 – летальних.